роки, щоб ви подали... Зараз скаже. Розенко все скаже. Які справді запрацюють, Розенко а не тільки прийде, порядок наведе. Це точно, так. Олігархами, а хто ні. А можна від Добре. Високих матерій про Будь ласка, Павле. Титанічну двохрічну боротьбу з олігархами до тих тем, які справді цікавлять людей, і щось за ці два роки геніальної діяльності нинішньої влади людям стає жити тільки гірше. І я просто продемонструю це на цифрах, що, шановні друзі, я розумію, що ви говорите правду тільки правдою і лише правду, але давайте говорити її до кінця. І справді, коли ми говоримо про те, що влада сьогодні говорить, що ми ж зафіксували 7,99, нічого не зміниться. Ну, по-перше, 7,99 – це ціна без доставки до, якщо взяти з ціною доставки плюс різні надавачі послуг, то ціна на газ для населення сьогодні без підвищень влітку складає від 9 до 15 гривень. Для населення. Друге питання. Коли ви говорите, і це не буде збільшення, так проблема ж полягає в тому, що і рік назад була фіксована ціна на газ для населення по теплу. А знаєте, вона була скільки рік назад, по яким контрактам заключалася? Вона була 4 гривень. Чому Чернівці підняли сьогодні ціни? Це перше на 70%. Тому що рік назад вона була 4 гривні. А сьогодні вона від 9 до 15. Тобто, сьогодні в літній період ми маємо вищу ціну на газ для населення, ніж взимку. І це є правда. І коли ви говорите, що 7,99 і все, ні, в два рази підвищилося з попереднім опалювальним сезоном, це мінімум. І на тлі цього, я ще хочу сказати, згладити цю ситуацію могла лише одне питання. Це ця система субсидій, яку в тому числі запроваджувала попередня влада. Да, я теж прихильник того, що люди мають отримувати достойні зарплати, достойні пенсії, достойні інші види соціальної допомоги і не використовувати субсидії. Але трагедія нинішньої ситуації полягає в тому, що зарплати не підвищуються, пенсії де-факто заморожені, і те, що говорять наші глядачі і пишуть нам тисячами цих листів, що пенсія сьогодні фактично заморожена, але ще і субсидію людей забрали. Я вам хочу сказати лише одне. Коли Путін говорить про зовнішнє управління і що все вирішується в Вашингтоні, в Парижі і в Берліні, я хочу сказати, що я не згоден з Володимиром Володимировичем, тому що я точно знаю, що в Україні немає взагалі ніякого управління. Ні зовнішнього, ні внутрішнього. Бо от я по системі субсидій, мені от просто цікаво, хто і яке рішення принципово це прийняв в Берліні і в Вашингтоні, коли з 1 травня всі субсидіанти втратили субсидії. Пройшло 2 місяці з моменту прийняття урядом нової постанови про новий порядок оформлення субсидій. За 2 місяці не оформлення сьогодні жодної субсидії. За 2 місяці жодний субсидіант не отримав ні копійки субсидій. І людям сьогодні приходять за травень і за червень платіжки, вони не знають, як заплатити за житлово-комунальні послуги. А знаєте чому? Тому що 2 місяці пройшло, а великі діджиталізатори в уряді не змогли передати вчасно ще 2 місяці тому програму для розрахунку субсидій України. І от, чиновники сьогодні нам розказують, що все хорошо, все прекрасно. Да ви не хвилюйтеся за газ. Ми все вам все вирішимо і все. А люди 2 місяці не отримують своїх субсидій. Тільки через те, що хтось в уряді просто економить сьогодні на субсидіантах. От проста сьогодні технологія. Тому, ще раз кажу, проблема полягає в одному. Перше, високі тарифи. І Зеленський не обіцяв нам на виборах прийти і сказати, шановні друзі, я вам буду щороку підвищувати тарифи вдвічі. Він не обіцяв нам цього на виборах. Він обіцяв, попередня влада була погана, вона підвищувала тарифи, я прийду і я вам знижу тарифи в 2 рази. Це можна подивитися відео Володимира Зеленського. Статусі президента України. Пане Павло, справедливості заради, немає жодного кандидата, який би під час передвиборчої кампанії вийшов би і сказав, я підніму вам тарифи, я зроблю вам. Увага, я хочу звернути на це принципову увагу. Давайте. Що питання про зниження тарифів вдвічі
Зеленський говорив в статусі президента України в грудні 19-го року. Відкритий YouTube, грудень 19-го року, на біговій доріжці, в статусі президента він сказав: я вам обіцяю, в 20-му році тарифи зменшу вдвічі, ціну на газ знижу вдвічі. Зараз ціна на газ для населення, нагадаю, в 2,5-3 рази більше, ніж при злочинній владі Петра Порошенка. Ви знаєте, наскільки збільшилися тарифи за 19-й рік, якщо порівняти 5 місяців 19-го і 5 місяців 21-го року? На 13% я відповім. Та послухайте, які 13%? Вам я економіки каже 46. Які 19%? Я слухав вас. Послухайте, ну ви ж брешете прямо в людях. Наскільки... Даніл, ви прямо брешете. Ще раз кажу, тепер, ви прийшли на вибори, сказали, що ви підвищите тарифи. Ви ж не знаєте цифр. Ви йшли на вибори і казали, що ви зменшите тарифи. Що ви нам розказуєте про 19%? Ви завершили? Ви обіцяли зменшити тарифи. Де зменшення тарифів? Якщо ви будете орати, як навіжений, де зменшення тарифів? Ми з вами не домовимося. Оцим людям скажіть, де зменшення тарифів? Помовчіть. Ні, не помовчу. Ви обіцяли. Можна я б скажу? Ви говорите 19% збільшення, ви мали вдвічі зменшити тарифи. Ви досягли середніх заробітних плат завдяки тому, що в 16-му році ми збільшили мінімальну заробітну плату в 3 рази. Ви субсидії зменшили на 60%. В 3 рази ми збільшили заробітну плату. А ви зараз за 2 роки збільшили зарплату на 15%. Ви таки зробили пенсії. Що ви зробили за 2 роки? Скажіть мені, як ви збільшили пенсію? Люди, скажіть, скільки вам збільшили за 2 роки ці деятелі пенсію? Скажіть. Ну, за 2 роки у вас було. Скільки ви пенсію збільшили? Нагадайте. Скільки ви збільшили? Я скажу, 3700 зараз середня. У кого пенсія збільшилася за 2 роки? Наскільки? Наскільки? Не індексується пенсія, ви заморозили індексацію пенсії. Можна я скажу? Що ви говорите? Люди вам кажуть. Дайте репліку пану Розенку. Коротка. Я повністю підтримую те, що от ти зараз сказав по газу. І ти не забувай, що коли це зробилося, паралельно з цим, ми захищали людей системою субсидій. Субсидії, і ми тоді прийняли рішення, що... От від доходу не більше 10% платить субсидіант. Проблема полягає в тому, що за 2 роки зробили крок назад. І це ж почалось не сьогодні. Так ви ж скоротили кількість субсидій. Наскільки відсотків у вас скоротили кількість субсидій? Дивіться, ви згадайте, коли ця історія почалася. Історія почалася в 19-му році. Коли, пам'ятаєте, в ефір одного телеканалу позвонила бабуся і спитала: слухайте, як ви в мене вижити, коли в мене забрали 300 гривень субсидії щомісяця? І тоді «Слуга народу» сказав: ви продайте собаку і розрахуйтесь за газ. Павло Розенко, міністр соцполітики. Такі, як віце-прем'єр, чи дивились ви вчора футбол? Безумовно, дивився. Я хочу сказати, що так, звичайно, не так багато радості у нас в нашому житті для українців, і це безумовно особливі емоції, особливо вибух патріотизму, гордість за свою збірну, десь за свою країну, безумовно. Хочу особисто і привітати нашу футбольну збірну, всіх наших болівальників, але висловити слова підтримки Артему Бєсєдіну. Ви знаєте, у нього непроста футбольна доля, були і дискваліфікації, і зараз, судячи з усього, мінімум на 6 місяців він вилетів із футбольного процесу, але бачите, от як складається доля. З одного боку, трагедія конкретного футболіста, з іншого боку, от ця травма дала оцей от гол останній українцям, тому навіть у цьому негативі от є такий от позитивний момент, тому особливі слова підтримки йому, його родині, і хай швидше відновлюється. Да, це правда, Артеме. Тримайтесь, Україна з вами.